Виключно з повітря і сонячного проміння швейцарські і німецькі інженери придумали новий спосіб виробництва дешевого пального. Учені розробили спеціальну установку. Вона нагадує супутникову тарілку, на якій закріплено два реактори. Параболічна форма фокусує сонячну енергію, а реактор перетворює зібраний СО2 на так званий синтез-газ. Для цього процесу один із реакторів завдяки сонячним променям нагрівається до надвисокої температури. Отримане паливо можна використовувати навіть для авіації. Це допоможе зменшити викиди вуглецю. Але автори визнають, доведеться ще добряче попрацювати, перш ніж виробництво такого палива вдасться розгорнути у промислових масштабах.